Бабця просто говорила тост. Був відеомейкер. Рік. Да, був відеомейкер. Він знімав молодят, і потім ту бабку, вона, а вже, знаєш, вже 48 стіл. Це було в долині, якщо я не помиляюсь. Як 40? Там був, там, блядь, був один стіл. Він йшов 9 годин. О. Ну, а в нас програма була на хвилин 40, знаєш, ну, розбитої. Ми з Володимиром Жоглом працювали. І, якби, ну, 9 година, люди не встають. Ну, може натякнути кухню, що є цей, як, таймінг. Ми підходимо до пані таймінг. Ага. Каже, може, блядь, вони встали і... Якби, ще антракція є. Ну, каже, ви що, йобнуті? А кишка? Ой, кишка. А так... голубці з ребрами, блядь? Слухай, дуже добре. І суть в тому, що там було сама застілля в одному залі, і була така конструкція а-ля шалаша, там, де були танці. І там вже був той, так званий, козацький, шведський пивний стіл. Угу. І там сиділи музиканти. 9 годин без роботи, блядь. Роботу вже собі знайшли. Я вперше бачив, щоб цей наш український весільний хіт «Чорна гора» був мідляк. Там клавішник не міг попасти в такт, і було «А все єдно, Чорна гора!» І він такий «О». І люди танцювали мідляк. Було доволі епічно. А де? В долині то відбувалося? В долині, так. Да.